Третя атака москолоти за 4 дні травня. Ворог запустив по Україні до 24 ударних дронів, повідомляють про це повітряні сили ЗСУ. Знову окупанти били шахедами з Брянської області Московії та зі східного узбережжя Азовського моря. Не долетіли до своїх цілей 18 безпілотників. Українські воїни працювали у північних, центральних та південних областях країни, зокрема у зонах відповідальності повітряних командувань «Південь» та «Центр». Нічна ворожа атака на Київ. Росіяни скерували на столицю іранські шахеди та, як повідомляє міська військова адміністрація, ймовірно, і балістичні ракети. Це стане відомо після експертизи залишків. В небі над столицею наші сили ППО збили всі повітряні цілі ворога. Минулося без жертв і руйнувань. За близько уламків впали в Шевченківському, Печерському та Подільському районі Києва. Пошкодили автівки та асфальт. Вартові неба знищили 12 із 15 ворожих дронів, які мали поцілити Одесу. Про це повідомив голова громадської ради при Одеській ОВА Сергій Брачук. Розповів і куди влучили ворожі безпілотники. На жаль, є влучання. Атаковано було гуртожитки одного з навчальних закладів Одеси. Слава Богу, без жертв. Рятувальники швидко загасили пожежу. У нас 4.5.0, вся критично важлива інфраструктура працює в умовах воєнного стану і буде працювати. Домівки жителів Запоріжжя пошкоджені нічним ворожим ударом. Вибуховою хвилею вибило шибки і пробило покрівлі. Обласна військова адміністрація зазначає, що постраждалих немає. Усі служби працюють на місці. А на Дніпропетровщині під прицілом московитів був Нікополь, поранений мирний житель. Як інформує обласна військова адміністрація, країна-терористка атакувала місто дронами і артилерією. Обстріли понівечили понад десяток приватних будинків, газогін, електромережу і 9 господарчих споруд. На промисловому підприємстві зайнялася пожежа, яку вогнеборці вже загасили. Трагічний день для Херсонщини. Минулої доби ворог здійснив майже сотню обстрілів в області, поцілив по місту 16 разів, загинули 23 людини, 46 серед них і 2 дитини, вони поранені. Під вогнем були місця, де перебували суто цивільні – магазини, вокзал, автозаправки, центральна частина Херсону. І більше про обстріли у матеріали Тетяни Олійник. Зранку Росія атакувала житлові будинки Дар'ївської громади на Херсонщині, повідомила військова адміністрація області. Одна людина загинула. У Херсоні 3 загиблих і 5 поранених через обстріл окупантами єдиного гіпермаркету, який працює у місті. На цьому загарбники не зупинилися. Вже вдень ударили по залізничному вокзалу Херсону. Серед постраждалих – дитина. Її доставили в лікарню у важкому стані. А ще провідник. Йому надають першу допомогу. Зачепило й карету швидкої. За словами голови ОВА Олександра Прокудіна, медики не постраждали. Рятувальники працювали в посиленому режимі. Гасили пожежу просто під час обстрілу. Ракета прилетіла і поряд із продуктовим супермаркетом. Влучила в автостоянку поряд, пошкодила дах магазину. Є загиблі серед цивільних. Ракета не влетіла в сам магазин, как бы срезала крышу и врезалась там на стоянке в асфальт. Тут пошли осколки от металла, от крыши. Дым, паника сразу это. Всех оглушило, короче, люди, которые там находились. Я видел двоих мертвых. На груду каміння перетворився приватний будинок у місті. Життя господаря врятував щасливий збіг обставин. Чоловік розповів, що на момент обстрілу його не було вдома. Я був на базарі, заїхав до другу, мені повезло, що я до другу заїхав. Розговорюємо, дзвонить сусід, говорить, тобі попало. Я ж бігом сюди, бо тут балон пропан, а там
пропан, там это. Гучно було і в області. Російська авіація атакувала кізоми з Білозерської громади. Ворог випустив по населеному пункту 3 керовані авіабомби. Ущент зруйновано 3 житлових будинки та пошкоджено газопровід. Московити вбили і 3 енергетиків, які виконували відновлювальні роботи поблизу села Степанівка. Росіяни обстріляли Михайлівку, Гаврилівку та Тягин. Пошкоджено житлові приміщення, постраждалих там немає. Це дуже добре. Через обстріл Токарівки Дарівської громади одна людина загинула на подвір'ї власного будинку. Отримала травми несумісні з життям. Це 47-річний чоловік. На вихідні у Херсоні оголосили подовжену комендантську годину. Вона триватиме від вечора п'ятниці з 20-ї години і до 6-ї ранку понеділка 8 травня. Для сприяння безперешкодженої роботи правоохоронних органів запроваджуємо цілодобову комендантську годину. Прошу завчасно вирішити свої справи, а також зробити необхідні запаси продуктів та медикаментів. Звертаю увагу, що комунальники, лікарі та правоохоронці працюватимуть у штатному режимі. В адміністрації також повідомляють, що на час дії комендантської години в'їзд і виїзд із міста буде заборонено. Тетяна Олійник, 5 канал. Трагічний день для Херсонщини. Минулої доби ворог здійснив майже 100 обстрілів в області, поцілив по місту 16 разів. Нагадую, це була, щойно ми побачили матеріал і наслідки цієї атаки. Гарна гра. Починай спочатку. На Кубані другий день поспіль палають об'єкти нафтової промисловості. Цього разу Ільський нафтопереробний завод. Ймовірна причина інциденту – удар невідомого безпілотника, заявили в екстрених службах. Очевидці кажуть, що близько 3-ї ночі чули 3 акцентовані вибухи. Згодом спалахнула пожежа. Вогонь охопив понад 500 квадратних метрів. Для гасіння залучали спецтехніку. До ранку стихію вдалося приборкати. За попередніми даними, ніхто не постраждав. Нагадаю, напередодні невідомий безпілотник атакував нафтобазу поблизу порту Тамань. Це за 15 кілометрів від так званого Кримського мосту. Від початку Великої війни Сили оборони України ліквідували на полі бою вже понад 192 тисячі російських військових. За даними Генштабу, напередодні українські захисники успішно демілітаризували 650 окупантів. На купу залізяча перетворили ще 5 російських танків. Також спопилили 17 бойових броньованих машин. Уже не стріляють ще 16 ворожих артилерійських систем і 3 реактивні системи залпового вогню. Не врятують московиті від українського прицілу ще 4 комплекси протиповітряної оборони. Крім того, Небесна варта збила ще 18 безпілотників противника. Металобрухтом спочивають на полі бою ще 21 одиниця автомобільної техніки і 7 одиниць спеціальної техніки країни-агресорки. Українська авіація напередодні 13 разів ударила по місцях концентрації московитів, а ракетники і артилеристи уразили 3 склади боєприпасів загарбників. Як звітує в ранковому зведенні Генштаб, минулої доби наші бійці відбили близько 40 атак росіян на 4 напрямках, а саме на Лиманському, на Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському. У невдалий наступ пішли окупанти неподалік Білогорівки на Луганщині, поблизу Нью-Йорку і Сєвєрного на Донеччині. До того ж, ворог завдав авіаудару по населеному пункту Кізомис Херсонської області.